Пішов. Я думаю, що три птиці, блядь. Да ёб твою ж мать, блядь, да просто схвати за капюшон хотя бы. Присаживайся, блядь. Заёбывай, всё. Ты мне уже и руки можешь связать, в принципе, да? По идее, да? Боже, что, якийсь лог, чи что? Як воно вийшло? Воно вийшло вообще? Вроде да. Давай. Це було заебись, але тебе походу запачкало. Вообще пьем. Хорошо, давай. Все, крови нет, похуй. Что таке? Ему... Ты стреляешь? Мышка ожил и стирает кров. Иди сюда. Кис май шит. О, ви гордичі, лайк. Ага, кис май шит. Боже, ну вже ми зняли. Ну вже ми зняли. Іди сюди, блядь. А ви бачили, друзі, що в головного актера нарисовані глаза? Ви бачите, як гарно, старанно? Знаєте, хто це робить? Я. Я впервые лишился глазной девственности, потому что я еще никогда до того не робив никому макияж и ничего не красил. Навіть собі. Хотя меня красили. Во! Во! Ну, это не точно. Да, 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 хорошо. Ты типа начал ему помогать. Доброго дня. Мы снимаем фильм. Ёлки-палки, тут купа людей, что сюда выходит. Звернення ж якісь... А, звернення, там якісь люди були. Та и до вас тоже, что тут тримають... Дина, може, не бачила камера, а бачила, що змієте з боку. Що, люди, йолки-палки, хоч покладіть тут когось, поставте, щоб кажуть, що тільки немає. Можете поставити на паузу, чи я? Вже. Та ми нічого не кажемо, просто з боку тут ще реально захоплені. Дякую. Дякую. Ви сказали, що вибачте за мене, пан Дом. Ви будете собі ще це. Ви вибачаєте, що потрібно. Я на цей кадрик. Ви злякалися? Ні. Я так дивлюся, а до мене ззаді підійшли. Я так дивлюся. А ти засняв? Ні. Та попросили виключити. Пізда, треба було сфоткати. Сука, я шкода зняла байки. А чо? Я буду... Вам не зачинити місце. Ну якщо ми ще це отримаємо? Має поміститися, чувак.